Наметові містечка, голосні протести, коктейлі Молотова. Згодом перший поранений і перша смерть – Небесна Сотня. Однак і відставка тоді чинного уряду, який, на переконання багатьох, не відповідав своїм обов'язкам. Всі ці події – це історія революції гідності, яка мала місце 3 роки тому. Як запам'ятали революцію закарпатці? Запитаємо. Пам'ятаю, хоча я в той час була вагітна на останніх місяцях, і тому я не могла брати активної участі, але дуже добре пам'ятаю, тому що це мене дуже сильно особисто зачепило. Напевно, багато людей, стяги, гасла, обіцянки, все як завжди. Пам'ятаю той час, як на Закарпатті, напевно, були так само, були костри. Да? Активісти, які хотіли поміняти щось, напевно поміняли. Дуже емоційно згадувати, насправді, важко. До сих пор це твориться, це ужасно. До сих пор дійсно нет покою на душі. Народу пробудження того, що народ нарешті об'єднала якась ідея, вони почали рухатися. Це була перша відправна точка, як на мене. Однією з найважливіших вимог Революції Гідності було очищення влади. Життя пліч-опліч з європейськими країнами, тобто краще життя. А що чекали закарпатці? Звісно, що чекали змін. Що зараз все буде інше, життя стане інше. Багато аспектів було. Зміну в системі. Я очікувала, що люди будуть трошки більше відповідати за свою державу, за те, що в ній робиться, і що створиться почне більш активно розвиватися громадянське суспільство. Краще життя чекали багато. Та чи помічають результат? Я вважаю, що це справдилося. Тому шкодувати абсолютно немає за чим. Труднощі вони є, але вони тимчасові, минущі. І головне – робити свою роботу, і буде все добре. Гинуть на Сході, так і продовжують гинути. Відправляють, навіть на роботі в нас ще досі самі добровільно їдуть, щоб щось змінити. Але це все залежить від простого люду. Ні, змінились, мені кажеться. Меня больше тревожит то, что сейчас творится. Война – это все, это продолжение тревоги. Знаете, вот готовы всем пожертвовать, лишь бы детки перестали умирать. Украина хочет быть свободной и подальше от этой России. С ней никак не согласен. По всему свой час. 10, 20, 30 років. Вперед. Але результату ніякого немає. Протести на Майдані потягнули за собою цілий ланцюг подій. Зокрема, агресію Росії, що спричинила анексію Криму, війну на Сході. Як через 3 роки після Євромайдану бачать майбутнє молоді закарпатці, запитаємо. Віра – це, напевно, двигатель прогресу, як кажуть. Тому що... Звісно, віриться і хочеться, щоб були зміни і якнайкраще, як можна швидше, з меншими втратами. Надіжда вмирає останній, звісно. Я знаю, да, що так і буде. Державі має бути результат. І він буде. Закарпатці вірять у краще майбутнє. Готові чекати і боротися за краще життя. А чи справдяться їхні очікування, покаже час.